Доброго дня всім. Сьогодні у нас в ремонті частотний перетворювач CFM 210 з потужністю 3,3 кВт. Вхідна одна фаза, вихід 3 фази 13,5 А. Заявлена несправність, всередину попала волога, після чого перетворювач вимкнувся. Знімаємо кришку. Кришка знімається разом з панелью, тому краще вийняти панель, для того, щоб можна було в кінці, коли зберемо, надіти панель, попасти на роз'єм. Плюс під час ремонту буде зручніше підключати і відключати панель. Знімаємо всю плату і оглядаємо резистори і компоненти. Знімаємо плату. Під платою візуально бачимо, що є пошкодження на радіаторі від вибуху. І отже, на основній платі, на самій, в тому місці, де знаходиться блок живлення дежурний, бачимо пошкодження R2. І тут проскочила іскра. І R2 має номінал 1 Ом. Замінюємо R2. Перевіряємо, чи нема короткого замикання. Перевіряємо індуктивність обмотки високовольтної. Перевіряємо обмотку індуктивність. Ми бачимо індуктивність 2,5 мГ. Отже, трансформатор цілий. Очищаємо плату від окислів, бруду. Запаємо резистор на 1 Ом. Отже, резистор замінений. Замінена мікросхема блока живлення TNI 280. Вона теж виявилась несправною, хоча короткого замикання по ножкам немає. Сам перетворювач працює, частота регулюється. Всім дякую за перегляд.